Хмельницький у 1827 році завершив будівництво бібліотеки, яку ми маємо і бачимо сьогодні. Станом на 1939 рік він мав 430 тисяч фонду, з них, які були обліковані, не обліковані, то майже 100 тисяч не було на обліку. Так що облікована частина його бібліотеки становила те, що я сказав. І після того, як в 1939 році, в жовтні, прийшли, у вересні прийшли більшовики зі Сходу, то напротив, через дорогу, яку ви зараз бачите, напротив бібліотеки, зробили сортувальний пункт, куди звозили всі бібліотеки, які були у Галицькому регіоні. І там було сортування тих бібліотек. Бібліотеки, які до того існували, існували теж протягом і до 45-го року, поки знову прийшли визволителі. І вже після того, як розпочалося, під час війни, звичайно, були великі втрати, тому що німці вперше вилучили найцінніші речі, які зберігалися у Особізеуму, ну, зокрема, 24 рисунки Дюрера, які є зараз, ми знаємо, які адреси, де можна їх шукати. Але це є дуже складна справа, тому що ці раритети продані і перепродані. І тому дуже важко, наприклад, домовлятися, бо це є вже міжнародні угоди. Тому що є таке поняття, як реституція і повернення культурних цінностей. Реституція вимагає, якщо є попередні угоди між державами, тоді воно має здійснюватися в обов'язковому порядку. А оце повернення культурних цінностей, це є поняття таке, повернемо або не повернемо. От так, як зараз, після того, як було здійснено вже після війни 6 величезних траншів для того, щоб передати літературу звідси, під ще за нашого генералісімусу. І ситуація була така, що те, що було вивезено звідти, це десь 7 траншів, 6-7 траншів. І після того тут залишилося 330 тисяч, в тому числі і необлікованих, з колекції графа Осоніцького. От така коротка історія самого, будемо казати, закладу на цей час. Ми на сьогоднішній день ми маємо 8,5 мільйонів одиниць зберігання. Це є унікальні речі. Ну, будемо казати так, що маємо, наприклад, рукописну книгу, рукописні кириличні книги, це 11 століття. Маємо унікальні колекції збережені, які залишили Воваровські, Обліковські. Так що все, що залишилося, є збережено, і ви собі бачите, що не в гіршому стані, звичайно, хотілося б ліпше зробити, але це потрібно трохи часу. І дасть Бог, що ми будемо до кінця цього року мати можливість тішитися від того, що Європа приймає Україну, і ми тоді зможемо ще тісніше працювати для того, щоб вирішити всі питання. Вже більше як 5 років ми здійснюємо спільну нашу працю з Особізеумом, з паном директором Євзвенком.
і в тій бібліотеці, і в нашій бібліотеці є одне з кращих програмне забезпечення, це є IELTS 500, який є базовий для того, щоб ми опрацьовували всю літературу. Ми здійснюємо і облік літератури, який є у каталогах паперових, теж зберігаємо. Ця література, яка надходить вже протягом 5 років, вона вже є подана у інтернеті і можна спокійно користуватися всіма видами друками, які ми отримуємо сьогодні. Інші унікальні речі теж за співпрацею і цінно з коштів, які ми отримуємо від Осоленеуму, цінно програми теж. Ми теж здійснюємо і оцифрування творів мистецтва, і рідкісних книг, і рукописних матеріалів. Це є широке поле діяльності, і ця співпраця є дуже добра, тому що ми закінчили дискусії про те, як би переміщати фонди, ті, які вивезені були до Польщі, а з Польщі ті, які сюди повертати. Так що я думаю, що на найближчий час то будуть кордони відкриті, і ми в межах Євросоюзу будемо працювати 10 разів швидше і ліпше. Якими збірами диспонує бібліотека? Я сказав вже вам, що ми маємо збірки, які починаються з 11 століття. Це є рукописна книга. Не друкована, а рукописна. Де ми зараз знаходимося, це є література основних книжкових фондів. Бачите? В різних мовах. Українською, польською і іншими. Зараз ми будемо мати окреме приміщення на вулиці Личаківській, 31, де ми вже активно співпрацюємо із консулятом польським і з Осоленеумом для того, щоб відкрити окремий будинок, який буде називатися «Іншомовні видання». Початків, які є унікальні, і до сьогоднішнього дня іншомовні. Іншими мовами, в тому числі, і буде кабінет польський. Thank you.
бібліотеки імені Стефаника знаходиться в приміщенні у Солінеому, який існував у Львові до 1939 року. Фактично це сховище зберегло свій інтер'єр, який був у 1939 році. І нещодавно ми відшукали документи про це сховище і виявилося, що до 1864 року це приміщення було читальним залом у Солінеому. Взагалі це праве крило нашої бібліотеки завжди для Солінеуму служило якби мозком, центром бібліотеки закладу національного. І тут знаходився кабінет директора, а в цьому приміщенні був читальний зал. У 1863 році, вже коли з'явилося дуже багато читачів, читальний зал був замалий, було вирішено зробити у цьому приміщенні музей старожитностей, а на гору піднести сходи кренсонні, і на горі вже був читальний зал розміщений. А тут від 1863 року до 1864 року тривали роботи над малюванням суфіту, і був задіяний тут безпосередньо віце-куратор у Солінеуму Маврицій Дідушицький. І фактично за рік закінчили умалювання цього залу. І зараз ця зала є надзвичайно цінна, тому що збереглися всі герби, які були розміщені тут. Звичайно, вони потребують реставрації. І зараз у нас дуже тісно ми співпрацюємо з Національним закладом Усулінських у Врославі. І ми прийняли таке рішення про те, що треба, звичайно, відреставрувати цю стелю. І встановили ми, що минуло 150 років, як вперше тут були зроблені ці роботи. Нещодавно у нас побував реставратор з Польщі, який відзняв ці всі герби, всі пошкодження, і написано тепер є подання до Міністерства культури Польщі. І так виглядає, що нашим суфітом зацікавилися. І ми будемо вже з наступного року мати тут ремонт. На перспективу ми думаємо зробити це приміщення на таке багатофункціональне, щоб воно виконувало одночасно функції і сховища, а також і виставкового залу. Зробити так, як було до Першої світової війни, коли тут замість цієї середини стояла габльота, і на ній були представлені різні зразки монет, медалей, які були в Солінеумі. І так само ми собі запланували, що тут треба буде представити найкращі зразки рукописні, які зберігаються у відділі рукописів. Відділ рукописів зберігає документи, починаючи від другої половини XI століття. У нас зібрані фактично всі рукописи чи частина рукописів найбільших національних інституцій, бібліотек, приватних архівів, архівів різних архівів, які надійшли до нас у 1939-му, наприкінці 1939 року, в 40-х роках, коли фактично була зруйнована вся бібліотечна, музейна, архівна мережа в Галичині, яка існувала до 1939 року. Сюди увійшли документи найбільших національних інституцій, як Національний заклад Усулінських у Львові, Наукове товариство Шевченка у Львові, Народний дім, частина бібліотеки єврейської громади у Львові, вірвенські документи. Фактично ці документи на сьогоднішній день відображають всю історію Галичини, сусідніх з нею держав, фактично відображають історію Європи, і культуру, і економіка, і мілітарні питання. Дуже багато у нас буває дослідників, всі зацікавлені нашими рукописами,
І наше основне завдання зараз зберегти, не дивлячись на це, чи це рукописи польські, вірменські. Дуже тісно співпрацюємо тепер з Національним закладом Мусолінських у Вроцлаві. Уже відділ рукописів один з перших розпочав проєкт реалізувати, який підписаний, угода підписана між нашими інституціями про оцифровування рукописів, в першу чергу тих, які належали Національному закладу Мусолінських у Львові до 39-го року. І від 2004 року у нас оцифровують день в день, і вже понад 2,5 мільйони сканів виготовлено. Ці копії потрапляють до Вроцлава, а також залишається нам копія. Наступне питання, яке треба нам вирішити, це є реставрація документів, оскільки вони в різному стані. Але з кожним роком наша співпраця міцніє, і це є доказом того, що ми далі намагатимемося спільними зусиллями реставрувати це приміщення, а також порядковувати, популяризувати документи. Замужена в 2007 році в Києві і Тарас Мамеджі в Кшінгарні в різних містах України і між іншими в Львові. Кшінгарня є то не тільки місце для спродажу кшонжик, але також маємо тут різні презентації кшонжик, споткання з пішсажами, українськими ораз загранічними, зважча польськими, наприклад. Були у нас Маріуш Шігео, Вітоль Шабловський, Яцек Гугобадер, Анджій Піліп'юк, Зигмунд Мілошевський, Маре Краєвський, Барбара Космовська і дуже пісажів були у нас. Як в хвилі обласній розвіявся ринок ксінгарський на Україні? Ну, завжди мовлю, що ринок ксінжок в Україні є страшно справом ентузіастичним, понівж ринок ксінжок розвіявся, але не дзенькі панству, а дзенькі видавництвам, ксінгарня і так далі. Не маємо в Україні такого престижу читання, як, наприклад, в Польщі, не маємо такої інституції, яка займувала б ще тим, як, наприклад, інститут ксінжки в Польщі. І для того видавництва і ксінгарні мушуть взяти на себе те завдання, але я бачу позитивну тенденцію, ринок розвіється, сподіваюся. Чи читальниці надалі хętnie читають ксінжку друковану, чи починають вибирати читники e-booki? Coraz więcej Ukraińców czyta e-booki, ale ta ilość nie jest taka duża, to tylko jeden odsetek Ukraińców. I ludzie, którzy czytają książki e-booki, również czytają i książki drukowane. Na razie jeszcze nie możemy ograniczyć się do książek sprzedawanych w internecie tylko. Jakie książki w chwili obecnej najczęściej są czytane? Найчастіше то фікшн, література українська ораз загранічна, класична ораз сучасна, але теж і історія, кулінарія, репортажі і книжки для дітей. В Україні вони са дуже пінкні, мають чудові ілюстрації і є купують теж. А якщо ході о книжки, наприклад, для осіб невідомих, чи са такі? Osób niewidomych? Tak. Chodzi mi takie na przykład, które dotykamy i... A, tak, rozumiem. Nie, w księgarnia nie ma w sprzedaży tych książek, przepraszam. Kto jest klientem księgarni częściej, ludzie młodzi czy starsi? No, nasi klienci to najczęściej ludzie od 20 do 50 lat. 30, 35, 40 to są nasi klienci. Czy księgarnie współpracują z bibliotekami? Jakieś przykłady może Pani podać? Była taka inicjatywa od osób prywatnych. W księgarni nie znajdowało się miejsce dla książek, gdzie zbieraliśmy książki dla bibliotek wiejskich.
Чительниці приносили книжки до нас, а потім ініціатори акції її забирали. І так виглядала наша співпраця з бібліотеками. Чи обсервує пані занік чительництва в керунку поступового розвитку медіа? Так, очевидно, може не всі хочуть то прийняти, не всі видавництва, не всі книгарні, але e-буки, аудіобуки – то дуже вигідні, і цей розвиток є вже незворотний, мислю. І мислю, що в випадку українським інтернет, Фейсбук порятують нас, поневаж, якщо не кожне місто має книгарні, мале містечко не має жодної книгарні, люди можуть собі купити книжки в інтернеті, і то дуже добре. Зараз називається «Музей мистецтва давньої української книги», але він відкривався ще у 1977 році в Онуфріївському монастирі. Це Богдана Хмельницького, 36. Зараз вулиця, зараз це діючий монастир. Але в 77-му році там відкрився музей, який назвали музей Івана Федорова, бо Іван Федоров був там похований, і в нього там була друкарня. І вся ця експозиція була там. Але в 90-х роках приміщення церкви повернули монастирю, і нас перенесли сюди, назвали музей мистецтва давньої української книги. І зараз в нас тут представлена якраз рукописна книга, друкована, Шпейпольта Фіоля книжки, Франциска Скорини, Івана Федорова, Ставропігійського, Успенського братства, книжки Київської лаврської друкарні і також унікальна друкарня 17 століття, тобто верстати Ставропігійського, Успенського братства, які зберіглися до нашого часу, 17 століття. Ну, здебільшого нас відвідують студенти, учні, ну і туристи, які прогулюються містом. Так, ми маємо тут вітрину, присвячену Івану Федорову, першодрукарю в Росії та в Україні. Тут у нас представлений його «Апостол». Це перша точно датована книжка в Україні 1574 року. Буквар Івана Федорова також 1574 року, факсимільні копії. Біблія Острозька 1581-го. Також унікальна Шосова книга. Шос – це був податок, який стягувався з населення. В цій книзі знайшли ім'я Івана Федорова, що він сплатив податок за 1572 рік, коли приїхав до нас до Львова. Ну і власний лист Івана Федорова до саксонського курфюрста Августа, в якому він розповідає, що він, крім того, що друкує книги, також розробив новий вид гармат. Тобто він ще займався тим, що розробляв гармати. Маємо карта Галичини і Лодомерії, тобто Волині, кінець 18 століття, коли ці території були під Австро-Угорщиною. Ну і Львів, ми маємо тут Львів, Лемберг, німецькою мовою. Карта дуже точна, на ній можна знайти вже неіснуючі хутори, села. Над картою працювали близько 20 років, 1772-92 роки. І робили її методом гравюри на металі, тобто ось такими невеликими квадратами. Картуш, на якому якраз ми маємо написано «Ревка Галиці Етладомерія», «Королівство Галицьке» і «Волинське». Тут зображені гори Карпати, герб австрійської королівської родини, внизу
Боги та богині тримають глечики, з яких ллються річки, які якраз протікають по цих територіях. І якраз зображені картографи, ті люди, які на протязі 20 років працювали над тою картою. Ми знаходимося в інтер'єрі друкарні 17 століття. Це оригінальна друкарська техніка, яка зберіглася у Успенському Ставропігійському братстві. Тут ми бачимо набірна каса, там зберігалися шрифти. Для кожної літери окрема ячейка. Прес використовували для того, щоб спресувати вже готову книгу, або для того, щоб розпрямляти папір, який до нас привозився у бочках. І для того, щоб його роздрібняти, якраз використовувався прес. На самому друкарському верстаті вже книжки друкувалися. Він працював таким чином. На себе повертали оцю ручку, і той столик відходив трошки вперед. Тут мав бути ще гвинт, такий самий, але він, на жаль, не зберігся. Той гвинт піднімав піам догори. Піам мав на собі 8 або 10 голочок, на які прикріплювався папір. Також туди клали вже рамочку зі шрифтами. Фарбу наносили ось таким, з допомогою ось такого валика, який обтягнений телячою шкірою. Потім піам опускався і папір притискався до шрифтів і робився відбиток. Обов'язково після друкування перевіряли той перший надрукований листочок, аби уникнути помилок. За рік на таких верстатах можна було віддрукувати десь 1000 примірників книжок. На той час це були вже дуже великі тиражі. І все, що ми бачимо в тій друкарні, також належить до 17 століття. Наприклад, ми маємо тут таку свічку зі справжнього бджолиного воску. Глечики ось тут, які тут знаходяться, ще такий. І картина невідомого львівського художника Святий Іеронім за композицією. Маємо народну дерев'яну скульптуру, своєрідне уособлення Кирила та Мефодія. Вони були братами, проповідниками православної християнської віри на основі грецького алфавіту. Ними була створена азбука, яку пізніше назвали на честь брата Кирила кирилицею, тою абеткою, правда, вже дещо трошки зміненим, ми досі продовжуємо користуватися. Proszę Państwa, jeżeli popatrzycie się, przed Wami znajduje się pomnik Iwana Fedorowa. Jest to pierwszy drukarz, który drukuje pierwsze książki cyrylicą. Właśnie z Lwowem będzie związana historia powstania pierwszych książek cyrylicą. My znajdujemy się z Wami w ruskiej dzielnicy, więc tutaj mieszkała cała prawosławna część miasta. I właśnie ona, Ставропігійське братство, dawało pieniądze na pierwszą drukarnię i na wszystkie potrzebne rzeczy dla pierwszego druku pierwszych książek. Odbywało się to nie w tym miejscu, w którym stoimy, odbywało się to w klasztorze świętego Onufriego za miastem, jeszcze tam w królewskim Lwowie, tam się znajdował ten klasztor, czyli znajdował się za murami średniowiecznego Lwowa, ale wszystkie te książki były przeprowadzane potem do Lwowa. Jeżeli popatrzycie się o tu, na tą ogromną dzwonnicę, oprócz tego, że dzwonnica wykonywała własną funkcję wieży dzwonnicy cerkiewnej, w dodatku była tam ogromna biblioteka wszystkich książek, które on drukował i które drukowała ta drukarnia. Niestety biblioteka spłonęła, niewiele zostało po dzień dzisiejszy w zbiorach nie tylko lwowskich, ale i europejskich, ale dwa pierwsze druki zostały. Był to bukwar, czyli językiem oryginału, bukwar i azbuka. Dwa pierwsze druki nadrukowane cyrylicą.
Poza pomnikiem możecie zobaczyć budowlę, która dawniej była arsenałem, a na dzień dzisiejszy mieści się tam archiwum miejskie. W archiwum miejskim znajduje się jedna z najstarszych ksiąg, datowana 1380 latami, i w niej są spisane wszystkie prawa i przywileje aż do XVIII wieku, które otrzymywało miasto Lwów. No, a pod stopami Iwana Fedorowa już tradycyjnie niewielkie bazary, gdzie można zakupić różnego rodzaju stare książki, działające każdego dnia, jak i zimą, tak i lato w Lwowie. Powstała biblioteka. Ta biblioteka została założona w roku 1940 jako Lwowska Biblioteka Obwodowa dla dorosłych. To znaczy w każdym z tych nowo przyłączonych do Związku Radzieckiego regionów została stworzona podobna biblioteka. I od tego czasu funkcjonowała do 1941 do przychodu Niemców, potem została zlikwidowana, po prostu zniszczona, ponieważ literatura była dla nowego rządu bardzo taka nieprzyjemna. I ponownie założona w roku 1944. I od tego czasu funkcjonuje już ciągle. Jakimi zbiorami dysponuje? Na ten moment mamy w zbiorach około 700 tysięcy wydawnictw, to znaczy książek, czasopismów, almanachów, broszur i podobnych druków. Czy biblioteka bierze udział w procesie digitalizacji zbiorów? No niestety nie mamy środków technicznych dla skanowania. To znaczy mamy, jednak ta technika jest dość przestarzała i od czasu do czasu skanujemy potrzebne rzeczy, jednak to raczej przypadkowe takie zdarzenia, i tych książek przeskanowanych mamy no chyba około 20 dopiero. Więc to sprawa przyszłości. Czy korzystają z niej Polacy? Czy tutaj Polacy są użytkownikami biblioteki? Tak, oczywiście. W Lwowie ludność jest wielonarodowa, więc od przedwojennych czasów mieszkają Polacy. W tych czasach, w tym momencie nie jest ich bardzo dużo w Lwowie. Około 1%. Jednak jest tam mniejszość narodowa polska i korzysta ze zbiorów biblioteki. Mamy bardzo duży i bardzo bogaty, zwłaszcza na Polonikę, dział literatury obcej w innym pomieszczeniu na ulicy Mullerskiej. Jest tam około 100 tysięcy jednostek. Połowa jest to wydania w języku polskim. Czy biblioteka zamierza udostępniać e-czytniki, e-booki? No, jeżeli będziemy mieli. Jak dotychczas mamy księgi elektroniczne w postaci dysków elektronicznych i mamy salę internetową, mamy możliwość tutaj włączenia do
Prądu tych przenośnych komputerów, więc te możliwości są w bibliotece. A jakieś biblioteka organizuje jakieś wydarzenia kulturalne, żeby zachęcać użytkowników do czytania książek? Jeżeli popatrzeć na mój kalendarz na ścianie, to widać, że prawie nie ma dnia, ażeby coś nie odbywało się w bibliotece, w różnych dziedzinach nauczania, powiedzmy, treningów, spotkań literackich, prezentacji książek, różnych rozmów z ciekawymi ludźmi. To proszę powiedzieć może, gdzie się znajdujemy teraz? Kiedy w tej sali odbywają się jakieś wydarzenia kulturowe, ja w każdym przypadku przypominam uczestnikom, że są oni w pomieszczeniu byłego kasyna miejskiego, które było zbudowane w latach 1868-72 dla potrzeb publiczności Lwowa. I tutaj odbywały się spotkania towarzyskie, premiery literackie, muzykalne, wieczory muzyczne. Ta sala widziała bale techników, weterynarzy, kolejarzy, nauczycieli i tak dalej, i tak dalej. To znaczy była to uniwersalna ustanowa kultury, gdzie wypoczywali ludzie i prowadzili ciekawe życie, ciekawe spotkania, bardzo interesujące rozmowy. Czytano tutaj poemy, więc kiedy u nas występują poeci, to ja zawsze im mówię, że tutaj przed wejściem do 1945 roku stał Kornel Ujejski, słynny polski poeta, klasyk, który każdą premierę swego nowego utworu czytał akurat w tej sali kasyna miejskiego. Partnerami biblioteki występują bardzo liczne organizacje nierządowe, różne, powiedzmy, Samopomoc, Szkoła Reklamy, Katalonia, Złoti Roki, Złote Lata, taka organizacja, która pomaga ludziom starszego wieku i wiele, wiele innych. I u mnie w kalendarzu wszystko jest wypełnione i rozpisane, ażeby jeden trening nie przeszkadzał innemu i ażeby te zajęcia odbywały się w różnych pomieszczeniach. W tej chwili mamy przez 3 tygodnie szkołę reklamy, którą organizują ukraińscy i polscy organizatorzy. Uczestniczą jako trenerzy, jako wykładowcy także polscy fachowcy w dziedzinie reklamy. Bardzo dużo zainteresowanych uczęszcza na te zajęcia, na te treningi i spodziewam się, że im pomaga to w życiu. A przy tej okazji oczywiście, że wszystkich namawiam, ażeby stawali czytelnikami biblioteki, bo tutaj nauczą się nie tylko reklamy, ale wszystkiego, co tylko może sobie człowiek wymyślić. W tym roku mieliśmy bardzo interesujący Dzień Bibliotekarza i moja młodzież, i bardzo szczycę się tym, zrobiła kilka takich rzeczy, które po prostu były sensacją dla innych bibliotekarzy, to znaczy zrobili film o bibliotece, taki na 3,5 minuty. Nieduży film, a jednak swój. Oprócz tego zrobili taki kolaż, gdzie są wszyscy pracownicy biblioteki, ładnie umalowane, uczesane kobiety, ażeby wyglądać ładnie i każdy podchodzi i patrzy, jak ja tu wyglądam. I było to bardzo mile i taka było święto i uroczystość, bardzo ciepło w tym roku. To proszę opowiedzieć o tym, co, o tych zajęciach, jak one się nazywają i do czego mają służyć, co mają na celu. Ви зараз знаходитеся у регіональному тренінговому центрі, який був створений з
за підтримки фундації «Білий Мелінди Гейтс» на основі зараз програми «Бібліотека дії в Україні». І зараз на даний момент займається група бібліотекарів області, які сьогодні вже вивчили одну з тем – це інформаційні ресурси інтернету. Вони в нас оцінювали сьогодні за певними критеріями вебсайти. І на даний момент вони освоюють роботу у соціальних мережах, зокрема, реєструються у соціальній мережі Facebook. Facebook працює. Учаться працювати в Facebook. І є то дуже великий прогрес для бібліотекарів Львівської області. То передостатнє місце, де були, де відбувався тренінг, є то регіональний тренінговий центр, фундований через фундацію міжнародову «Бібліоміст», то значить назва українська, направді є то фундація міжнародова, заложена через Білла і Мелінди Гейтс, яка є скерована як допомога для бібліотек Європи Східної і спеціальні і спешелі України, яка акурат в справах технічних потребує дуже дужої допомоги і школяньової, і допомоги комп'ютерами. Ну і єстем дуже утішений, вже єстем тренінговий центр, який має 10 становищ комп'ютерових, має переружне те урządzenia технічне, дозволяюче на школення бібліотекарі, на учення їх новочесним технологіям, що дозволяє бібліотекарі на всі, звлаща, чуття на одній площині з молодіжю, яка також має вдома комп'ютери, яка приїжджає до Львова на навчання і має доступ до інтернету, має свої сторони на Фейсбуку і в інших сетях соціальних. Więc то є речі для бібліотекарів дуже важливо. Я jestem bardzo wdzięczny tej fundacji międzynarodowej, która oprócz wszystkiego wciąż prowadzi szkolenia i treningi dla trenerów, które uczą bibliotekarzy. To znaczy proces wciąż postępuje i ludzie wciąż oswajają nowe tereny. Dla mnie jest to bardzo ważne i bardzo, bardzo takie pobudzające. A uważa Pan, że biblioteka zmieni nazwę na Centrum Informacji kiedyś w przyszłości, czy będzie cały czas biblioteką? Nigdy. Dlatego, że ja oczywiście jestem bardzo zaangażowany w sprawy techniczne, mam oczywiście i pocztę swoją, i strony, i tak dalej, i tak dalej, a jednak uważam, że książka papierowa nigdy nie przestanie być książką. I nawet jeżeli będzie ona drukowana w postaci takiej karteczki albo pudełka od zapalek, jednak zostanie ona książką. Jestem bardzo ucieszony, kiedy widzę w tramwaju czy w pociągu młodzież, która czyta te malutkie czytelniki, te pocketbooki i różne te, jednak oni czytają książki. Oni nie bawią się w jakieś te ігри, не patrzą на кіно, вони читають. І є то для мене bardzo, bardzo таке оптимістичне, що чоловік є чоловіком дзięki тому, що він читає. Якщо мовити о języku польським, то не мав жодних особистих пов'язань з Польською, з поляками, опроч хіба одного, що уродилася в родині писаря і мій тато вже, niestety, давно змарв, був поетом і писав баśnie, гумористичні утвори. І першу książkę, którą в ogóle pamiętam в życiu, którą zauważyłem jako książkę, były bajki albo baśnie Jana Brzechwy, pisane dla dzieci, i ojciec czytał mi w języku polskim i od razu tłumaczył to na język ukraiński. Знав язик польський, dlatego, що був походженням з Подоля, і його дуже багато приятелів були поляками. Повідомо, його найбільший такий сердечний приятель
miał nazwisko Stanisław Krzyżanowski, nie, Krzyżyczkowski. I on był normalnym inżynierem i nigdy nie mówił, że jest Polakiem, jednak nazwisko i imię świadczyło o jego polskich korzeniach, więc ojciec znał z dzieciństwa język polski. Więc dla mnie nie było to żadnym problemem słuchanie języka polskiego Radio Warszawa, która dawała bardzo dobrą muzykę w latach 60. Potem patrzenia na telewizję polską w latach Solidarności, czytania licznych tłumaczeń z literatury europejskiej, która była dla mnie dostępna w tłumaczeniu na język polski. I tutaj w Lwowie było bardzo prosto kupić polską książkę. Mieliśmy specjalną księgarnię, Drużba, i tej literatury było pod dostatkiem. Więc czytałem i Kafkę, i Camus, i innych autorów europejskich, których nie tłumaczono na język ukraiński, jednak tłumaczono na język polski, więc miałem dostęp do literatury światowej przez pośrednictwo polskiego tłumaczenia. Jest to czytelnia bardzo interesującego działu, gdzie są zgromadzone wydania diaspory ukraińskiej, to znaczy emigracji. Jak wiadomo, po 1917 roku bardzo dużo działaczy ruchu niepodległościowego zmuszone były uciekać ze Związku Radzieckiego i z sowieckiej Ukrainy i mieszkali po części w Lwowie, po części w Niemczech, we Włoszech, we Francji. Po wojnie bardzo dużo Ukraińców wyjechało do Kanady i Stanów Zjednoczonych i w latach gorbaczowskich ta diaspora ukraińska zorganizowała przesyłkę dużej ilości książek ukraińskich na Ukrainę dla bibliotek. I te książki przyjechały do Lwowa i został zorganizowany taki dział książek diaspory ukraińskiej. Są to wydawnictwa, których nie ma w żadnej innej bibliotece Ukrainy, dlatego że w czasach sowieckich była to literatura antysowiecka, za którą groziło więzienie oczywiście. Jeżeli by u kogoś w domu znaleziono Donsowa albo Malaniuka, Teligu czy innego autora z tych ludzi, którzy pracowali dla Ukrainy, nie mieszkając na Ukrainie. W tej chwili są te wydawnictwa dostępne i są to książki, almanachy, żurnale, broszury, kalendarze i inne wydawnictwa, przeróżne. Naukowe, poetyckie, encyklopedie, przeróżne wydawnictwa z ukraińskiej diaspory, zaczynając od chyba Tajpeju i do Buenos Aires. A z jakimi wydawnictwami biblioteka współpracuje? Współpracujemy z wydawnictwami, najpierw to lwowskimi, najbardziej ciasno, potem ukraińskimi i w następnej kolejności z wydawnictwami ukraińskimi poza granicami Ukrainy. A jeśli chodzi o polskie jakieś? No niestety nie mamy ani żadnej umowy podpisanej, ani nowych książek z Polski, chociaż polskich książek mamy w bibliotece bardzo dużo. Więcej jak 40 tysięcy wydawnictw w języku polskim. W parterze biblioteki rozmieszczają się działy funkcjonalne, to znaczy dział bibliografii, i od razu, kiedy przychodzi czytelnik, to tutaj siedzi dyżurny bibliograf i od razu daje konsultacje z różnych pytań, które interesują czytelnika. Dalej jest dział kompletowania, dział opracowania naukowego i dział euroinformacji. I wejdziemy do jednego z nich.
Дział, в którym znajdujemy się, nazywa się Centr Euroinformacji. To jedna strukturowa jednostka i druga to dział automatyzacji procesu bibliotecznych. Tak, tak w języku polskim chyba będzie. Tutaj oprócz wszystkiego pracują ludzie, którym trzeba otrzymać jakąś informację dotyczącą Europy, Eurosojuzu, ustaw, problemów z przejechaniem granicy, otrzymaniem wizy i podobne. Przeróżne rzeczy, które dotyczą Unii Europejskiej. Oprócz tego są tutaj komputerzy, których można otrzymać dostęp do internetu i sobie otrzymać każdą informację, która interesuje naszych czytelników. W Centrum Europejskiej Informacji Europejskiej mamy bardzo wyraźnie ten polski akcent, dlatego że dużo literatury otrzymujemy z Polski i tutaj powiedzmy są wiadomości o Uniwersytecie Wrocławskim, przewodnik po Wrocławiu, Szkoła Wyższa w Płocku, Instytut Kształcenia Poddyplomowego, studia podyplomne i tak dalej, więc dużo ludzi, którzy przychodzą o informacje, szukając informacji o Europie, otrzymują tę informację przez Polski, przez pośrednictwo Polski. Książka, którą trzymam w ręku, jest to bardzo rzadki rarytet wśród wydawnictw książkowych. Jest to podarunkowe wydawnictwo poematu Hajdamaki Tarasa Szewczenka, wydrukowane w bardzo dziwnym okresie. Jest książka wydana w 1919 roku, kiedy wojska ukraińskie toczyły walki z Białą Armią i z Czerwoną Armią o niepodległość Ukrainy. W tych latach wydawało się, że wydawać książki jest rzeczą zupełnie marną, jednak Hetman Skoropadzki nadał specjalne finanse dla wydania tego wydawnictwa, bardzo rozkosznego, podarunkowego, bardzo ładne ilustracje słynnego artysty Owanasa Slastiony. I wyszła ta książka, tutaj napisano Kijów, Leipzig, Kolomyja, Winnipeg, gdzie drukowano chyba w Leipzigu, sądząc z jakości druku. Jest to książka interesująca także pod względem cenzury, dlatego że wszystkie hajdamaki, które wydawano w Imperium Rosyjskim, były cenzurowane pod względem Polaków i Żydów. A Szewczenko pisał bardzo takie ostre rzeczy o konflikcie koliściźnie, o konflikcie XVIII-wiecznym na tle religijno-socjalnym. Bardzo pouczająca historia o tym, jak winny współmieszkać między sobą różne religie i różne narody. No oce, власне кажучи, tutaj akurat ksiądz polski i hajdamacy, którzy winni jego zarżnąć. Аж ось ведуть гайдамаки ксьонза єзуїта і двох хлопців. Гонто, Гонто, оце твої діти. Є tutaj bardzo taka wzruszająca scena, którzy kiedy mówią do tego przywódcy, że jego dzieci także są katolikami i on zarżnął swoje dzieci. Tak w poemacie w każdym bądź razie.